найактуальніше про вибухи у Коростені. Це не ворожа атака, а навчання наших військових. Ось про таке повідомили у Коростенській районній військовій адміністрації. Вибухи справді лунали на початку повітряної тривоги, але інформація щодо прильотів нині виявляється фейковою. Тож, довіряйте тільки перевіреним джерелам і не панікуйте, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До цього закликаємо фактично кожного дня.